Українська греко-католицька церква, яку я представляю, вона має такий досвід святкування Різдва також і за григоріанським календарем. Тобто наші парафії в Сполучених Штатах Америки, в Канаді є парафії так званих двох стилів. Отже, деякі парафії дотримуються старого стилю, а інші парафії натомість дотримуються нового стилю. Але це не є накинуте згори, отже, це самі люди собі визначають, як вони це бажають робити. Мусить пройти певний час дозрівання і готовності. І коли люди в дійсності будуть бажати того, то я не бачу жодної проблеми, що церква могла би дослухатися до бажання, до волі людей і змінити, перейти на інший календар і святкувати Різдво 25 грудня.